20 січня. Сьогодні згадуємо преподобного і богоносного Антонія Великого. Життя святого Антонія Великого – це книга, відкрита для всіх віків. Святий Йоанн Золотоустий повчав вірних, щоб читали життя преподобного отця Антонія Великого. Бо, як він каже, життя його – не що інше, як Євангеліє Ісуса Христа, на ділі впроваджене в життя. Той святий Антоній, так близький апостолам, він донині живе в устах усіх, каже святий Йоанн Золотоустий. Він навчений був мудріший від учених, пише святий Теодор Студит. Тож хай буде вічна слава Богові, який навіки дав через святого Антонія великий приклад досконалого життя, а також належиться честь і поклін святому, який не лише сам зростав у досконалості, але й інших до неї провадив. Так і нехай, дорогі в Христі, брати і сестри, буде в нашому житті, знаючи Його Слово, Слово Господнє. Будьмо добрим прикладом для наших ближніх.